вечір. В ефірі ток-шоу «Мир чи війна» і в студії з вами ведучий Роман Бучкала. Та Катерина Лисенко. Вітаю. «2021 рік – кінець чи початок епохи бідності? Як на наше з вами життя вплинуть цифри з державного бюджету на наступний рік? Хто житиме на широку ногу, а кому доведеться затягнути паски? І чому у розпал пандемія Україна ризикує втратити тисячі медиків? Чому вихід із тіні може обернутися банкрутством для українського бізнесу? І чи можуть протести підприємців перетворитися на новий Майдан? Будемо говорити про це протягом наступних 2 годин. Я рада вітати гостей нашої студії. Це Роман Єрмоличев, заступник міністра фінансів України. Доброго дня. Ірина Сисоєнко, голова Офісу реформ Національної академії медичних наук України. Добрий вечір. Ніна Козловська, медсестра, я рада вас бачити. Та Тетяна Острікова, економічний експерт. Та народні депутати Леся Забуранна, «Слуга народу», вітаю. Юрій Бойко, Микола Скорик, «Опозиційна платформа «За життя», Ярослав Желізняк, «Голос» та Вадим Івченко, «Батьківщина». І, звичайно, традиційно разом з нами наші онлайн-глядачі, якщо можна, виведіть, будь ласка, їх на екран. Це мешканці усіх регіонів України, які є повноцінними учасниками нашої дискусії. Дякую, що сьогодні ви з нами. Але почнемо з тих, хто майже щодня ризикують життям заради нас і кого ми ризикуємо втратити. Це медики. Напередодні, нагадаю, Україна, Верховна Рада ухвалила державний бюджет на 2021 рік. І там обіцялося підвищити зарплати медиків 17-25 тисяч гривень, але дива не сталося. Чому ми про це обов'язково поговоримо, але напередодні самого голосування мережею прокотився флешмоб, де українські медики, медичні працівники просто благали, просили народних депутатів підвищити їм зарплату. Я пропоную почати нашу програму саме з закликів медиків, послухати їх. Здравствуйте, я Радоков Максим, працюю чим більше року водителем на станції скорої допомоги міста Краматорська. Я Кудімов Володимир Павлович. Працюю у дитячій туберкульозній лікарні 16 років. Я Наргіза Загородня. Маючи 20-річний стаж, 12 з них працюю рентгенолаборантом. Я Крицька Надія. Працюю фельдшером лаборантом в Київській міській дитячій клінічній тублікарні. В лікарні працюю більше 20 років. Тунікіна Івановна. Працюю на підстанції екстреної медицинської допомоги город Покровськ, фельдшер виїзної бригади. Стаж мій составляє 38 лет. Зарплата моя составляет 7 тысяч гривен. Я Даманська Валентина Миколаївна. Працюю в дитячій клінічній туберкульозній лікарні уже 25 років. За свою роботу получаю 5 тисяч гривен в місяць. Посадовий оклад 5 385 гривень. Я отримую 6 тисяч гривень. Я стала отримувати за заробітну плату 2 тисячі. Оклад мій 2 680 гривень. З такою зарплатньою, як зараз, ми прожити не можемо. Ця заробітна плата – це просто посміховисько над нами, і як над людьми, і як над спеціалістами. Чи може людина прожити на ці гроші? Мені дуже хотілося сподіватися, що ви, як народні депутати, повинні піклуватись за майбутнє нашої країни, за те, яка буде наша нація. Можіть нам, будь ласка, я вас дуже-дуже прошу. Будь ласка, дайте нам жити. На жаль, лікарів не почули, принаймні депутати, які голосували за новий бюджет. Я хочу, щоб ми зараз запам'ятали ці слова, ці звернення, і обов'язково дам можливість депутатам відповісти. Але передусім слово справжньому медику. Ніна Козловська працює в одній з київських лікарень. І ви знаєте, по-перше, дякуємо вам за те, що рятуєте життя, ризикуєте своїм життям при цьому. І от те, що ми зараз почули, скажіть, будь ласка, наскільки це типове для всіх медиків нашої країни? Ну, це, скажімо так, це слово кожного медика. Це слова медиків всієї України. Кожного, кого б не запитали, він сказав би вам те ж саме. Скажіть, будь ласка, от... Скільки ви особисто знаєте своїх колег, лікарів, можливо, медсестер, які, дізнавшись цифри в новому бюджеті, на які так всі сподівалися ваші колеги, що от нарешті, можливо, суттєво підвищать заробітну плату, і тут ми побачили, що цифри незмінні. От
Скільки вже серед ваших знайомих тих, хто готовий завтра, до прикладу, покинути країну? Я трошки почну спочатку, що наші зарплати ніколи не були такими високими. Весь час, наприклад, мій оклад був 3300, це рік назад. Зараз він збільшився, 25 років медичного стажу у мене, і вища категорія у мене 3843 зарплати. І в більшості так лікарів. І що саме образливе було, коли наші оклади прирівняли були ще при минулій владі до саме до прожиткового мінімуму. Не до мінімальної зарплати, а до прожиткового мінімуму саме. І в нас зараз вийшла от така зрівняловка, коли є якісь доплати за стаж, там за шкідливість, нам доплачують, от, наприклад, візьмемо медсестру, яка тільки прийшла на роботу, лікар молодий, який прийшов на роботу, медсестра, яка проробила 5 років, 10, от є оклад 3800, 3600 в кого. Медсестра, яка прийшла на роботу, їй додають доплату до мінімальної зарплати, до 4 там, тисяч додавали, зараз 5. Медсестра, яка проробила, от я 25 років, мені за стаж додають саме до окладу. Не зверх мінімальної, хоча спочатку я вважаю, що було би правильно, якби нам зрівнювали хоча б всіх до мінімальної зарплати, а вже всі надбавки рахувалися зверх. Але, на жаль, доплачують до окладів, а тоді зрівнюють до мінімалки. І виходить, виходить, що у всіх лікаря, санітарки і медсестри майже однакова зарплата. Ну, ми сподівалися, нам обіцяли, що буде, зачекайте, трошки вам буде підвищення, це все зміниться, ми все чекаємо, чекаємо, чекаємо. Але, на жаль, нічого такого не міняється позитивного в нашу сторону. Ми думали, що епідемія коронавірусу щось змінить, коли побачили, що лікар, професія лікаря найважливіша в країні, ми рятуємо життя, нас катастрофічно не вистачає. Ми це бачили по сюжетах, люди скільки зверталися. І в нас була ще єдина надія, що все-таки влада, депутати приймуть гідний бюджет і підвищують нам зарплати, так як пропонував наш міністр Степанов. 23 тисячі лікарям, медсестрам 17 і санітарочкам, молодшим медсестрам 12. В нас ще живріла така надія, але коли був прийнятий цей бюджет, ми, чесно, ми обурені, зневірені вже. Та ниточка надії в нас просто обірвалася. Ми розчаровані і, звичайно, між собою йдуть розмови, що ми просто лишаться ще буквально пенсіонери, які працюють і пару років до пенсії, кому лишилося. Молоді вже зразу подумають, дехто, що чи міняти професію зразу, чи виїжджати за кордон, переходити на другу роботу. Я теж подумаю, якщо така зарплата 3800, при тому я от знімаю житло, живу з сином. Як можна прожити на 3843? Заплатити за квартиру, за комунальні. А ви на одну ставку працюєте? Чи вам так, доводиться? Так, на одну ставку працюю. Плюс після роботи, що мала йти додому до дитини, я біжу по підробітках, щоб заробити, щоб мати гроші, щоб купити дитині поїсти і мати, що дати бутерброд в школу положити. Цього ніхто, мабуть, депутатів не зрозуміє. Що ти думаєш, що я завтра маю положити дитині в школу? Що купити на ці гроші? Це просто ганьба, коли в інших країнах зарплати і медицина на першому місці, в нас її опустили так низько, і ми, по суті, як раби. Роман, а як от, ну, можна, сорі, у мене тиждень просто одне і те ж саме питання. От скажіть, будь ласка, ну, от тут багато депутатів минулого скликання, от коли вони приймали бюджет, ну, справді, там грошей не було. У вас зараз була унікальна ситуація, 240 мільярдів тільки дефіцит, ну, були гроші, можна було їх розподілити, там, не на будівництво, не на ДБР, можна було перше, там, за там, 20, напевно, років зробити бюджет медицини. І ваш же міністр, ну, вашого уряду, ви ж за нього голосували, там, пан Степан, виходить, говорить нам, депутатам, не голосуйте за цей бюджет, не треба, він не допомагає медицині. Хоча на комітет жодного разу не приходив на фінальну частину, тільки відео записував. Ну, але тим не менш, ну, у вас була можливість зробити вперше бюджет справді для медицини. І всі поаплодували. Я думаю, щоб не тільки Батьківщина, а й інші, можливо, би і депутати підголосували під цей бюджет, ну, тому що, ну, це справді було б зміна парадигми. Почула тим не менш, вас, ми розмазали Роман. Гроші я, по бюджету. Я, пане Ярославе, почула, да, питання. Напевно, що дамо можливість відповісти. Yeah. І все ж таки, чому, ну, ми бачили цей бюджет, все ж таки є галузі, де було підвищення. Медицина – це зараз наша національна безпека. Yeah. Чому yeah. на такий мізер? Yeah. Що перше хочу сказати, дуже шкода і дуже прикро, що є такі, ну, факти реального такого недофінансування конкретних людей. Це ж по всій Україні. І, це не тільки факти, це усі так живуть, да, на такі зарплати. Я просто дійсно кажу, що в нинішніх умовах це, ну, я розумію, що це неправильно, Міністерство фінансів розуміє, що це неправильно. Але Міністерство фінансів формує бюджет, виходячи з балансу державного бюджету.
доходи і видатки повинні, точніше, видатки повинні відповідати доходам державного бюджету. І витрати на медицину за останні два роки збільшились на майже 66 мільярдів гривень. Ні одна сфера за останній час, за два роки, не виросла так, як медицина. Тобто, і навіть в цьому році, в умовах пандемії, вона виросла на 44 мільярда гривень, що з інших галузей було знято. І, знову ж, я повернуся до того, чому такі ситуації виникають. Да. Ми чудово знаємо, яким чином, хто дотичний до фінансування медичної сфери, що фінансування змінилося з 2017 року. І немає такого принципу зараз кошторисного утримання закладів. Є оплата послуг, медичних послуг. Чим більше лікарня надає послуг, тим більше лікарня отримує коштів. Це Ірина, пані, вона підтвердить, що була у витоків формування цього закону. Да, там було в законі, що 5% від ЗВП. Звичайно, Ярослава, є ціль, і ми це заявили, що 2000... Роман, давайте, щоб, можна щоб, я завершу? Була б... Давайте по черзі, наскільки пане Ярославе. Наскільки збільшили медицину в цьому році? Фінансування? В цьому, на наступний рік? На скільки відсотків? Дивіться, збільшилось на 60 мільярдів гривень. На скільки відсотків? Ну, ви не чуєте моє питання? Ви ж дивіться, Ярослава, я ж прийшов не відповідати на ваші питання. Давайте так, давайте повернемось до питання зарплат, бо від слова цукор солодше не стає. Ви кажете про суттєве збільшення, але ми чули зараз пані Ніну, її зарплати не збільшилися. Дивіться, я хочу завершити, я можу навести факти, будь ласка, факти це різні речі. Ми робили аналіз по лікарням, як вони працюють в нинішніх умовах. Є такі факти дійсно низької зарплати. Але є факти, коли ефективний менеджер, головний лікар приймає рішення підтримувати своїх лікарів. І є лікарні, які отримують в лікарі понад 40, понад 20 тисяч гривень, понад 50 тисяч гривень. Є одна конкретна лікарня в Луганській області. Слухайте, я зараз попрошу, якщо нас зараз чують такі лікарі, будь ласка, зв'яжіться зараз з нами. Відкрита в Національній службі. Ми дамо вам можливість надати слово. Роман, я просто не бачив таких лікарів. Може, хтось бачив? Ну, ви ж мене не чуєте. Можна я завершу і я скажу? Є конкретні випадки. Це є офіційна інформація в Національній службі здоров'я. Можливо, з червоної книги. Я чесно, я не чув про такі є зарплати лікарів близько 70 тисяч гривень. Але є факти, коли в даних випадках, коли керівники закладів платять собі, не лікарям платять, а керівники, бо тому що чому платять? Бо на сьогодні фонд заробітної плати формується головним лікарем і визначаються умови оплати праці в колективному договорі. Держава на сьогодні не регулює умови заробітної плати. Тому дійсно є такі випадки, коли неефективні менеджери і коли необхідно дійсно підтримувати лікарів. І фактично це питання корупції. Я підтверджую, можуть і такі бути факти. Коли керівник собі встановлює зарплату, це теж є факти. 87 тисяч гривень заробітної плати, а лікар в цій самій лікарні отримує 7 тисяч гривень заробітної плати. І тому це буде в першу чергу перевірка аудит служби після цього року тих лікарень, коли дійсно вони маніпулюють цими цифрами. І зараз, коли ресурс пішов цим закладам, замість того, щоб їх спрямовувати на медицину, вони виплачують собі такі шалені заробітні плати. Почули вас, запрацювала нова система, є недоліки, треба, мабуть, щось з ними робити. Буквально, от у мене зараз питання все ж таки до пані Лесі, як представниці монобільшості. З початку епідемії в українських лікарнях звільнилося 34 тисячі медиків. Це офіційні дані МОЗ. Переважна частина з них, ну, значна частина зараз вже працює за кордоном. Але при цьому в бюджеті на наступний рік чомусь не знайшлося фінансів для того, щоб все ж таки якось фінансово підтримати тих медиків, які ще досі працюють в українській медичній системі. Разом з тим, 909 мільйонів гривень знайшлися на отримання Офісу Президента, що вдвічі, в половину точніше, більше, ніж в бюджеті на цей рік. Як ви можете це прокоментувати і ви за це проголосували? Так, дякую за запитання. Ви знаєте, я абсолютно з вами погоджую, що та ситуація, яка склалася з оплатою медичної сфери і медичних працівників, вона взагалі ну, не підлягає ну, будь-якому сприйняттю і нормальному ставленню і відношенню. Я абсолютно погоджую, що зараз медики і їхня оплата праці знаходиться в ганебному стані. І ми абсолютно чітко усвідомлюємо, і я не буду захищати і говорити, що зараз якісь є прийнятні умови. Але давайте тепер розберемось, от пан Роман почав, і я б хотіла наголосити, тому що дійсно дуже багато людей, в тому числі медичних працівників, не до кінця знають нову інформацію, як діє система. І от тут дійсно роль народних депутатів, наша роль, на що я наголошувала і на комітеті, і наголошую на всіх ефірах, важлива,
в тому, щоб, можливо, ми трошки підкоригували. Що відбулося? Суть медичної реформи полягала в чому? Головний принцип. Гроші мають іти за пацієнтом. Але не йдуть. Наразі ми побачили, коли ми зіштовхнулися з пандемією, коли мова йде про інфекційні захворювання, принцип «гроші йдуть за пацієнтом» абсолютно не працюючий. Тобто, вони йдуть за головними лікарями. Ми маємо переглянути кардинально. Пан Роман правильно зазначив, що на сьогоднішній день фактично ось працівники, які працюють в лікарнях, вони є свого роду заручниками кого? Головних лікарів, які приймають рішення і розподіляють бюджет, і відповідно можливості або неможливості, вірніше, неспроможності головного лікаря заключити тобто, необхідно. Вони є заручником бездарності Міністерства охорони здоров'я пана Степанова, який спочатку розповідав, що не треба медреформу, а зараз ми бачимо результати того, що вони затягнули процес. Хочу зараз дійти до того, які можуть чи не можуть заключити певну кількість контрактів безпосередньо з НСЗУ. Особисто у мене на окрузі є лікарні, які успішно з цим справились, і є лікарні, Пані які заключили два пакети і мають Пані таку Лесе, оплату праці. Пані Лесе, було трошки в іншому. Те, що є галузі, на які ви знаходите гроші, як Офіс Президента, є медицина, на яку ви не знаходите. Дивіться, ну що... Я от хочу, щоб проілюструвати нашу розмову, попрошу наших редакторів показати оголошення. Це вчора ми знайшли це оголошення. Вінницький обласний центр зайнятості шукає лікаря-анестезіолога, не стажера, не медичну сестру. Це вузький спеціаліст і пропонує йому 5 тисяч гривень зарплати. 5. Але лікарю. При цьому на цьому ж сайті ми знайшли оголошення, де шукають охоронців на 8-9 тисяч гривень. От, Юрій Бойко, як можете прокоментувати? Давайте повернемося до тому, з чого почались проблеми у врачів. Давайте вспомним начало эпидемии, когда парламент принял, в принципе, хорошее решение, когда выделили 64 миллиарда, все здесь голосовали, присутствующие депутаты, на борьбу с эпидемией. И когда нам объясняли, для чего эти деньги, нам хватало и на врачей поднять зарплату, 300% увеличить тем, кто работает с ковид-больными, на закупку оборудования, лекарств, курс лечения, этого хватало. Что потом произошло? Мы в вашем эфире уже эту ситуацию разбирали, когда половину этих денег Офис Президента забрал на эффектный способ пиара действующего президента и его политической силы. Причем правительство взяло под козырек, отдали деньги молча, никому ничего не сказали. Перед этим, правда, внесли закон в парламент, скромно не сказали, сколько денег они направят на инфраструктуру. Мы, естественно, думали, что это деньги пойдут туда же, проголосовали, а оказалось, что это... Не так. И когда мы поняли, что врачи обманули, начался скандал. И в октябре этого года принимается постановление, 308 депутатов, все присутствующие здесь за него голосовали, по которому расписана дорожная карта, сколько куда денег надо выделить. Это не было выполнено, и врачи опять получились у нас обделены. А дальше начинается... эпопея с бюджетом, когда действительно произошла уникальная вещь в истории Украины, когда министр здравоохранения, он призывал не голосовать за бюджет, пришел и сказал, не делайте это, потому что денег не хватит. Денег не хватит, потому что не заложили столько денег, причем все это понимали, все видели. И тот, кто голосовал за этот бюджет, я считаю, что это... Вот я не знаю вообще, что они будут говорить людям, поскольку люди уже знают, кто голосовал за этот бюджет. Дальше начнется, в общем-то, работа с этими депутатами. Кто-то там мотивацию какую-то получил, кто-то там какие-то должности. Сейчас дело в том, что когда приняли этот бюджет и люди поняли, что их обманули, сейчас стоит вопрос, что делать дальше. Вот абсолютно четко понятно, что этот бюджет придется в ближайшие месяцы пересматривать. Но не может доктор получать 6 тысяч гривен, не может вот так. Рассказ Министерства финансов о том, что увеличили выплаты на 60 миллиардов. Смотрите, когда мы принимали решение на полгода дать 64 миллиарда плюсом, это было рассчитано. А сегодня, как достижение говорится, что мы на 60 миллиардов увеличиваем. И этих денег, понятно, что не хватает, надо еще как минимум около 70-100. И это не мнение мое, как политика, это мнение специалиста. То есть да, завтра, в этот же месяц, нам придется пересмотреть.
Наша фракция за это проголосует. Готовы ли другие фракции? Наверное, тоже, потому что это придет каждому. Вот что нам делать, и люди должны это услышать, пересмотреть немедленно этот бюджет. Пані Ірино, питання, напевно, до вас. Що чекати в реальності? Да? Що чекає на наших медиків 1 січня? Скільки можна, на що може розраховувати медична сестра, на скільки може розраховувати санітарка і лікарі? Чи є в них якась там ниточка надії? В цьому році була можливість якраз медичним працівникам, це майже 88 тисяч медичних працівників, які працюють в інфекційних лікарнях з ковіду, почати одержувати справжні кошти завдяки ковідному пакету у ці 300% надбавки. Але з наступного року вже цих ковідних пакетів не передбачено в державному бюджеті. Тобто знову з початку року українські медики залишаються з найнижчими заробітними платами серед усіх бюджетників. Це 9 тисяч гривень лікар, 7 тисяч гривень – це середній медичний персонал і 5 тисяч гривень – це молодший медичний персонал. Ми розуміємо, що за таких умов, і вже Польща офіційно сказала, що 2 тисячі лікарів і 5 тисяч медичних сестер, вони чекають на початку року я перебью у себе в Польщі. Одну секундочку, тому що у нас є відповідна графіка, просто ну, щоб ми всі розуміли, да, що пропонує нам Польща. Ви правильно зазначили, 2 тисячі лікарів і так само медсестер вона пропонує. І ось які цифри, да, що пропонує заробити за рік. Тобто у нас ну, в рази менше може заробити. І у нас, як мій колега сказав, зазначив, 34 тисячі лікарів вже поїхали. І, звичайно, зараз Польща спростила умови, і тепер потрібно півтора місяця для того, щоб оформити документи. Не треба чекати так. Півтора року, два року. І у нас виходить, що молоді люди, вони будуть виїжджати, молоді спеціалісти. Те, про що казала пані Ніно, я хочу ще вас уточнити одну цифру. МОЗ заявив, що на 30% відбудеться збільшення заробітних плат медиків. От цікаво, за рахунок чого, за які гроші, ну, власне, коли це на 30% відбудеться? Це офіційна інформація. Заробітні плати планує збільшити Міністерство фінансів. Але на 30% від якої суми? У цих 9 тисяч, тобто замість 9 буде 11 200, і від тих там 7 і 5 тисяч гривень. Тобто це не те збільшення, про яке говорив міністр охорони здоров'я, коли Міністерство охорони здоров'я пропонувало закласти зарплати на рівні 23, 17 і 15 відповідно. Тому, по суті, ми з наступного року входимо в ситуацію, коли в українських лікарнях не буде просто належної кількості медиків. І це не проблема буде українських медиків. Відсутність медичних працівників в українських лікарнях буде проблемою кожного пацієнта, який буде переступати поріг медичного закладу. Відповідно, це збільшення смертності, це збільшення хронічних захворювань, це, ну, по суті, питання національної безпеки в умовах пандемії повністю знищується таким ганебним фінансуванням державного бюджету. Пані Ніно дуже хоче, напевно, щось. Так, можна пару хвилин? Я все-таки як представник медицини сьогодні хочу насамперед сказати, що це не поодинокі випадки таких зарплат. Це вся Україна такі зарплати одержує. І ця реформа, ця децентралізація лікарень в КНП, це не потрібно було зовсім робити. То, що зараз ви всю вину звалюєте на директорів, що вони зараз в усьому винні будуть, що нема, а де їм брати кошти, це раз. І правда, є такі директора, так, що собі премію назначають, а 80-100 тисяч, ніхто їх не контролює, і вони творять на місцях, що хочуть. Контролю нема, це раз. По-друге, я не знаю, звідки такі показники, що медсестри там 7 тисяч, лікаря 9, я вам живий приклад. 3843, мій оклад. Може, ці показники вираховувалися з приватними це клініками, якось середні по всій Україні, Україні разом середні, з приват, то так. Я тоді погоджуюсь. А так, живий приклад, 25 років стажу, вища категорія 3843. Ага. І єдине, що ще медиків зараз чуть-чуть утримує на своїх місцях, це дійсно оці доплати коронавірусні. Якщо їх зараз заберуть, повірте, лікарні будуть пусті з нового року. Ніхто за 3 тисячі ризикувати своїм здоров'ям не буде. А від цього залежить, що пострадають хто? Люди теж, не тільки медики, а люди. Де вони будуть лікуватися? Умирати під заборами? І це взагалі це не бюджет і не реформа, це, як назвали, геноцид Ніно, і бюджет. Дякуємо, ми вас почули. От, да. Пане Романе, от давайте більш конкретно, от про ці 30%. Послухайте, я ще не завершив питання, да. Ви вже відповідаєте. Давайте розберемось про ці 30%. То від якої суми вони дійсно будуть нараховуватися? І що це буде в натуральних цифрах на руки? Скільки люди будуть отримувати і коли? Те, що я почав говорити. Пані Ірина недоговорює, яка була одним з авторів законопроекту, яким чином фінансується медицина. Немає вже принципу фінансування безпосередньо закладів. Щоб ми могли сказати, оцей заклад отримав стільки, ми додали стільки.
яким чином формується взагалі бюджет Міністерством фінансів? Беруться показники минулорічні і додаються відповідні кошти. Тому оці 30%, про які були заявлені, це різниця між 2020 роком і 2021 роком. Але 30% може бути, в одних може бути 50%, виходячи із наданих більше медичних послуг. А можуть бути і отакі факти. І коли, коли лікар собі призначає премію, надбавки різні, а медсестрам, які безпосередньо виконують ці функції, він не призначає. І ще один факт. Я скажу, це буде звучати на всю Україну дещо такого. На 1 жовтня є інформація в Національній службі здоров'я, залишки коштів на медичну сферу по комунальним закладам 10 мільярдів гривень. Поясніть мені, будь ласка, як міністерству, як працівнику Міністерства фінансів, нам що, не потрібно витрачати кошти на медицину? Чому вони лежать і не працюють в медицині? Це офіційна інформація. На 1 жовтня 10 мільярдів гривень. І це той ресурс, який можна було додати заробітні плати таким працівникам. Ми проаналізуємо, які залишки будуть на кінець року. І ми тоді проаналізуємо по кожному закладу, проаналізуємо, чому такі є ганебні факти, чому не виплачується заробітна плата, чому не купляється обладнання медичне і все інше. Тому тут не питання ще коштів, це основне питання кошту. Пане Романе, давайте тоді попросимо вас прокоментувати. От, будь ласка, у нас тут є ще інфографіка. Ми зараз говоримо про перспективи наступного року, але насправді вже зараз подекуди з цими ковідними доплатами катастрофічна ситуація. Оце лист, це відповідь Національної служби здоров'я про спілці медиків. Так, і от ми бачимо, що власне мова йде про доплати за листопад і грудень. Ковідні доплати, ці 300%. Відповідь, в принципі, коротка і зрозуміла. Грошей немає, відсутні бюджетні асигнування. Як таке може бути? Ви кажете, є якісь мільярди невикористані, але при цьому грошей немає. От дивіться, оце ж тому річ питання управління бюджетними коштами. Чому в даному випадку один заклад має такі залишки, а в інших закладах не вистачає? І я дам відповідь на оце. Знову головні лікарі фонду, з ковідного фонду буквально тиждень назад було виділено 5 мільярдів гривень, додатковий ресурс на Національну службу здоров'я, щоб закрити такі питання. І повернуся до бюджету 2021 року. Там є передбачена норма про те, що за результатами першого кварталу, у разі дійсно збільшення дохідної частини, у разі можливості, перше, що буде спрямовано кошти, це на медицину. Тобто, коли ми будемо бачити, що ресурс держави дозволяє це робити або перерозподілити звідки з інших напрямків, це буде медицина. Це першу чергу. Якщо буде у нас звідки взяти ці кошти. Ще одне уточнююче питання, коротко, будь ласка, до вас. Степанов, міністр охорони здоров'я, заявив, що гроші на доплати є лише до квітня. Чи правда це? Що будемо робити? Чи перекладати на місцеві бюджети, чи як? Де нам взяти? На виплату медикам доплати, дивіться, я маю на увазі. Бюджет затверджений, і ми повинні рахувати тарифи, виходячи з бюджету, який є. Він більший, ніж бюджет 2021 року. Він дозволяє підняти заробітні плати лікарям. Я розумію, що лікарі хочуть підняти на в два рази заробітну плату, в три рази. Я розумію їхні, бо тому що це дійсно ганебний факт, коли 3000 посадовий оклад. Це такого не може бути, да, дійсно. Але такі випадки є, і тому ресурс... Випадки по всій Україні такі. Пане Романе, ми вас почули. От Микола Скорик долучається до дискусії. Будь ласка. Я вам приведу два примери із моєї рідної Одеси. Значить, перший примір. Врачам, медицинським работникам, точніше, так правильно сказати, огромное количество медицинских работников болеет ковидом. Им запрещено в категорической форме ставить диагноз ковид по той причине, чтобы, если не дай бог, они умрут, то чтобы их семьи не получили соответствующие выплаты. Это небольшая тайна. Вы можете обратиться, я не буду сейчас называть медицинские учреждения, болеют и руководители, болеют и простые медицинские работники, им принципиально... Я не прав? Есть такое так? Випадки є такі, що второй момент. Вот сегодня на сессии Одесского областного совета, там, несмотря на все там проблемы, которые там есть в Одесской области, принималось решение о финансировании расходов по оплате инсулина. Это четко закрепленный расход государственного бюджета. Этих денег нет уже давно. Если посмотреть, мы совершенно забыли, вот как-то уже так вроде с темой реформы Супрун, вроде уже как бы
как данность. Вначале действительно Степанов сказал, что ее будут менять. Это абсолютно такая убийственная для медицины была реформа. Потому что огромное количество медицинских учреждений, которые просто невозможно посчитать, когда деньги ходят за пациентом. Туберкулезные диспансеры, психоневрологические диспансеры, вся специализированная медицинская помощь, она практически уничтожена. Кроме того, учитывая количество ковид-больных, вот опять же по Одессе, невозможно на сегодняшний день получить обычную медицинскую помощь, будь то ургентная, плановая и так далее, потому что практически не осталось медицинских учреждений, которые оказывают обычную медицинскую помощь, не ковидную. Вот если честно, я когда слушаю про какие-то, вы говорите, там 70 тысяч зарплата, я не видел, я вот объехал всю Одесскую область там от начала до конца, я не видел таких, ни одного такого врача, ни одну такую медсестру. Куда идут эти деньги? Вот нас после первого локдауна сказали, там, к чему-то мы готовимся. Украина должна подготовиться, медицинская система. Я читаю вот в интернете, эти кислороды и концентраторы раздают волонтеры. Никаких поставок государственных нет. Там рассказы про эти КТ, про что-то еще. Все будет в 2021 году, вот эти 60 миллиардов. Куда деваются эти деньги, это просто, то есть никакого реального сдвига нету ни в чем. И то, что вы приняли этот бюджет, еще пытаться его защищать, как-то обосновывать. Этот бюджет – это плод политической коррупции тех политических сил, которые поддержали слуг народа. Я не знаю, зачем это было надо, потому что слуги народа, хоть понятно, за что они власть, они должны за это отвечать, они так считают нужным, пусть делают. Но те, кто проголосовал кроме них, это настолько преступно против своего народа, против своих граждан, против... Ребята, этот бюджет, были разные. Были там чуть лучше, чуть хуже. Но то, что вы сделали сейчас... Это не вкладывается ни в какие рамки, не говоря о том, что он продолжает там ком долгов, которые вы создаете, абсолютно действительно как снежный ком, но самое главное, что вы не решаете ни одной из социальных проблем, то, чем должен заниматься бюджет. Пане Вадиме, ваша фракція проголосувала, підтримала голосами бюджет. В мене питання, які ви аргументи, власне, для себе, як для народних депутатів, знайшли? І ще одне питання про спецфонд, який поки що віртуальний, тому що ми не розуміємо, звідки туди кошти будуть надходити, на виплати, на доплати, на вакцину, звідки вони мають надходити, але їх поки немає. Власне, ви були і ваша фракція, здається, була і наполягала на тому, щоб цей фонд створили. Ви знаєте, я дещо прокоментую. Дійсно, та реформа, яку запропонували нам як реформу Уляни Супрун, вона повністю зруйнувала єдину тарифну сітку для лікарів. І, Микола, я тобі скажу, що в Одеському клінічному медіа-центрі середня заробітна плата, яку ви відкриєте в Національній службі охорони здоров'я, 26 тисяч гривень. Це так, що ви знали, Одеський клінічний медіа-центр. В Хмельницькій, наприклад, інфекційній лікарні середня заробітна плата 40 тисяч гривень. І це не означає, що це отримують лікарі або молодший медичний персонал. Це означає, що хтось собі ставить завищені заробітні плати, а медики, можливо, там, я не знаю просто по категоріям, отримують найнижчі заробітні плати. Але середня, яка сьогодні звітується і показується на сайті публічної статистики Національної служби охорони здоров'я, я закінчу. Національної служби охорони здоров'я, такі самі дані. Тепер що це означає? Вас почути обох. Я вас прошу, пане Вадиме, ви послухайте запитання. Ми ж уточнюємо по ходу вашої відповіді. Я дивіться, я ж хочу, щоб зустріку тепер створити. Тепер, що відбувається, я ж намагаюся на вас дати відповідь. Тепер, що у нас відбувається з бюджетами? Немає жодного бюджету, от я вже 7 бюджетів приймаю, який був соціальним. Всі бюджети з 2014 року, вони антисоціальні. І 2019 року, і 2020 року, і 2018, всі бюджети антисоціальні. Тому що на протязі 7 років скорочуються в країні видатки на субвенції, скорочуються видатки на допомогу людям в отриманні якихось там, ну скажімо там, то за догляду за дітьми. Тобто соціальні витрати постійно скорочуються. І це є і в цьому бюджеті, це правда. Я вам більше скажу, Юрій Анатолійович правильно сказав, 66 мільярдів виділили в ковідний фонд. А потім ви показуєте відповідь Національної служби охорони здоров'я, що грошей немає. Тому що велике будівництво і асфальтотерапія спрацювали в цьому бюджеті і в цьому році. Що зробила Батьківщина? Ми побачили проблеми, що вона є. Ми побачили, що ковідні кошти можуть витрачатися на асфальт, на велике будівництво, на будь-які речі. Ми сказали, якщо ми створюємо ковідний фонд,
і витрати в цьому ковідному фонді будуть йти виключно на медиків, на їхні доплати, на державні гарантії, на вакцинацію. Ми ж розуміємо, що вакцинація в Україні піде з березня місяця. Тоді ми зможемо зробити хоч щось в цьому бюджеті. Оце щось, цей ковідний фонд. І фактично в бюджетному кодексі прописані конкретні витрати. Не на велике будівництво, не на асфальт, а конкретні витрати. Там же ще немає грошей. Якщо ви побачите з цим ковідним фондом, скільки закладено на медицину, це 5%. Це 5%, навіть більше, якщо брати з ковідним фондом. Ні, якщо ми беремо... 4,2% повністю на всю систему охорони здоров'я. На всю систему з вакцинацією. Ви рахуєте з цими 20 мільярдами, які є в ковідному фонді? З цими 20 мільярдами, 4,2% від ВВП. З цими 20 мільярдами. З цими 20 мільярдами. Але давайте так, у нас пані Ніна вже зараз голова запаморочиться від цих цифр, 20 мільярдів, а тут, знаєте, якось зарплата не збільшується від цього. Щоб вони йшли саме на медиків, не на асфальт, на велике будівництво, саме на медики. Тому ми дійсно побачили, що відбувається. Тобто це стало для вас аргументом проголосувати? Що ми змогли додати до цього? Так, це маленьке. Так, звичайно, є багато проблем з освітянами. Ми зараз говоримо про медиків. Так я вам скажу, в моїй школі мені прислав мій вчитель, ну, з Білої Церкви, вони прислав платіжку. Якщо ви говорите за 3800, вони взагалі там 2300. Але якщо ми побачимо 22% ЄСВ, це ж теж рахується заробітна плата. 18% податок на доходи фізичних осіб, 1,5%. Тобто фактично це ті ж 7 тисяч. І коли нам ці всі чиновники кажуть про 12 тисяч сімейних лікарів, це середня заробітна плата сьогодні сімейних лікарів в Україні. Вона по статистиці. Але на руки люди отримують мінус 40% 7 тисяч. Це, звичайно, не ті кошти, які були обіцяні і постійно обіцяються. І наостанок. Коли голосується за медичну реформу, коли голосували, потрібно перш за все було врахувати, що навіть 5%, якщо б було, точно б не було заробітних плат 23 тисячі гривень і 17 не було. Тому рахувати потрібно було не тільки, як зруйнувати систему, а як наповнити медичну безпосередню службу охорони здоров'я, так, щоб були відповідні заробітні плати. Це тільки коротко. Ніхто не читає той закон, який був прийнятий. Ви знаєте, я просто слухаю і заступника міністра фінансів. Мені здається, що читають закон через літеру. Одну норму читають, а іншу не читають. Тобто, по суті, в законі, про який ви всі говорите, про медичну реформу, я як один із авторів цього закону, я вам кажу, там передбачена норма, де ви зобов'язані були лише на програму медичних гарантій 5% дати. Ви дали? Не дали. Ви зобов'язані закласти фонд заробітної плати для кожного медика не менше, ніж 250% помножено на середню заробітну плату в Україні. Ви заклали ці кошти? Ні, не заклали. Тому припиніть маніпулювати законом, частину норм виконуєте, а фінансову частину забуваєте чомусь. Тому відбувається така ситуація в Україні. І не прикривайтесь новим законом, якого ви не читаєте. Треба розуміти, звідки брати ці кошти. Можна написати 10%. Тоді скажіть, що немає коштів, відмініть закон. І дайте стару систему тоді фінансування, якщо ви не можете виконати його. Тому ми кажемо, бюджет повинен бути збалансований. Щоб це збільшити, це треба забрати. Приймаємо цю тезу, бюджет має бути збалансований, але є, які є. Коротко, будь ласка, всі коротко. Дуже коротко, друзі. Неважливо там, реформа Супрун, Семашка. Ну, МОЗ – це ж не друкарський станок, і не можна дати копійки на медицину, а щоб після цього там через якусь реформу виходили сотні тисяч доларів на медицину. Ну, якщо ви мало заклали грошей, то лікарі по будь-якій системі отримують мало. Тепер щодо грошей. Ще раз, мені дуже прикро зараз це говорити, але ну, давайте скажемо відверто, на відміну від багатьох бюджетів, в цьому бюджеті були кошти. Дефіцит 240 мільярдів. Були. Тепер просто дивимося факти. Ну, скажіть мені, будь ласка, як так сталося, що на ДБР, який казна чим займається, збільшилось 75%? Скажіть, звідки треба забрати, звідки? Ви ж народний депутат, ви можете спокійно аналізувати. Ви підете на ефір наступний і будете кричати, що на освіту мало коштів. Можна я закінчу думку? Я дивлюся вам зараз не про освіту кажуть, а про правоохоронців. Збільшено там наскільки? На 50%. СБУ на 40%. Офіс президенту – це взагалі класична історія. 14 вересня – 1,269 мільярда. Виходить Офіс президента, говорить, ні, ми зменшимо на себе видатки. Новий бюджет – 1,269 мільярда. Гривні навіть на себе не списали, а потім ми говоримо, що на медицину немає грошей. Юрій Блика бажав прокоментувати. І наступна пані Ніна. Посмотрите, от у нас зараз дивляться люди з екрану, у нас дивляться сотні тисяч телезрителей, які, в принципі, від нас чекають
что вообще будет и что делать. И я абсолютно четко могу сказать, что мы должны сделать. Для того, чтобы прекратить. Да, произошла страшная вещь. Произошла реально драма, когда сперли, скажем так, деньги антиковидного фонда. И за это будут отвечать. Рано или поздно. И политические, и криминальные. Разберемся, ответим. Что сейчас надо сделать? Вот отвечаю, вот мы здесь слушали ликбез замминистра финансов. Смотрите, мы абсолютно однозначно будем требовать пересмотра бюджета не через 3 месяца, через месяц уже. И я вам скажу, где мы возьмем деньги. Вы когда выпускали последние облигации внутреннего государственного займа и раздавали их финансовым спекулянтам 2 недели, неделю назад, по 12% годовых, вот это ваша работа. Вы не будете следить за главными врачами, это будут делать губернаторы, это их обязанность, это обязанность местных органов власти. Ваша задача не платить финансовым спекулянтам, провести реструктуризацию, перенести выплаты, не делать таких займов, как вы делали, и вот оттуда взять деньги. Я уже не говорю там о выплатах корректировки бюджета в части силовиков, что вызывало колоссальное возмущение людей. Но вот Министерство финансов, правительство должно вести разумную финансовую политику, а не то, что вы натворили, и то, что будем пожинать плоды мы в следующем году. 50 миллиардов выпустить облигации по 12% годовых и после этого рассказывать, а где брать деньги, у нас бюджет сбалансирован. Смотрите, я считаю, что в январе, как только закончится, первое, мы выходим на работу 25 числа. Вот 26-го мы должны начать пересмотр бюджета с тем, чтобы обеспечить нормальное функционирование людей, нормальную их жизнь, а не то, что произошло с бюджетом, который принимался в конце этого года. Почула вашу пропозицію. Пані Тетяно, чи є в тому бюджеті взагалі зараз, чи була можливість підвищити там медикам і медичну галузь загалом? І якщо ми дослухаємося до цієї пропозиції, і спікер Разумков про це теж казав, що будуть переглядати у першому кварталі бюджет, чи знайдуться вони десь ці кошти? В кожному бюджеті мають бути свої пріоритети, в залежності від того, в якій ситуації країна перебуває в період його ухвалення, і ми мусимо мати бюджети в перспективі 3 роки. Але вони постійно відкладають і продовжують планувати лише на рік. Що хочеться сказати? Дуже низька якість планування. Починали, в вересні говорив міністр, що треба 220 мільярдів на медицину, в грудні 290, в результаті дали 120. Так, там є дійсно збільшення, ви говорите правду, там є збільшення медицини, фінансування на 50 мільярдів. Але абсолютно зрозуміло, що в період епідемії, в період відтоку медичних кадрів за кордон, де переманюють їх кращими зарплатами і кращими умовами життя, потрібно було розставити пріоритети. І коли ви говорите про збалансований бюджет, ви мали збалансувати таким чином, щоб у вас були медики і армія, пріоритеті. А у вас, коли вам ставлять запитання депутати про армію, ви говорите про сектор безпеки і оборони, стидливо приховуючи, що в тому секторі більша половина – це СБУ, прокуратура, ДБР, поліція і інші всі правоохоронні органи. Це хіба оборона? Це силовики, які лупцюють ФОПів на Майдані, очі вибивають жінкам ФОПам. Тому пріоритети мали бути розставлені таким чином. Звісно, пані Ніні, оцей весь балаган слухати не дуже приємно. Хотілося б якось її і інших лікарів обнадіяти. Я так розумію, що залогом, запорукою того, що деякі фракції і групи підтримали бюджет, було створення спецфонду. І в бюджеті в останню хвилину в рішенні бюджетного комітету з'явилась така стаття, що для вакцинації і для запобігання і протидії поширенню коронавірусу створюється спеціальний фонд з коштів, які мають надійти від штрафних санкцій з Нафтогазу. Аудиторська служба начебто провела його ревізію. Але це аудитор Жовтнів був. І до цього ж... Так, виявилося, що там 75 мільярдів недоплачено в бюджет, від різних порушень, там, від невчасної виплати дивідендів і так далі. І тому, щоб якось обнадіяти пані Ніну, я зараз хочу задати дуже чітке питання представнику Міністерства фінансів. Тільки коротко, у нас менше 3 хвилин лишилося. Скільки коштів надійде, тому що в законі про бюджет цього немає, скільки коштів надійде від Нафтогазу і на що вони будуть витрачені? Знову на дороги чи все ж таки на заробітні плати і дійсно на вакцину? Конкретна цифра, дуже мало часу. Я не можу сказати конкретну цифру, бо це кошти спеціального фонду державного бюджету. Вони приходять по факту надходжень.
Вони можуть сьогодні бути одні, завтра будуть інші. Друзі, давайте я скажу цифру. Ні, не зараз. Не перебивайте, пане Ярославе. Давайте не маніпулювати. Ярослава, давайте. Міністр, заступник міністра. Давайте не маніпулювати. Це одне з джерело. Це дійсно одне з джерел фінансування медицини. По вакцинації це одне з додаткових джерел фінансування. Тому що є 2,6 мільярда вже передбачені на вакцинацію. Є угода з COVAX, що ці вакцинація буде проведена безкоштовно. Це одне з джерел фінансування. Почули вас, чіткої відповіді немає. Давайте так, ми встигаємо лише на одну репліку. Пані Ніно, з усієї поваги до інших гостей, ви ще лишаєтеся, тому будь ласка. Вся Україна, на жаль, орієнтується на оклади, на тарифну сітку, в яких прописані оклади по всій Україні. І вони становлять нас менше мінімальної зарплати. Можна було на початок єдине, що зробити, це було б дуже великим плюсом, коли оклади зробити нижній ряд тарифної сітки на рівні мінімальної зарплати. Тоді б вже кількість зарплати лікарів, медсестер трошки відрізнялися, і вони були б набагато більші. І цих 30%, що ви обіцяли, зараз дорахується їх до 3800. Це тисяча приблизно, це ніщо. А якби були на рівні мінімальної, от я би вам дуже радила і просила, зробіть на початок, навіть в цьому році ще до кінця можна було за кілька днів, щоб наші оклади були хоча б починалися пані з рівня мінімальної зарплати, дякую, а не прожиткового мінімуму. І продовжуємо ту ж саму розмову, але за 10 хвилин. Не переглянете. Спасибі просто вам, спасибі, що прийшли. Я сподіваюся, що у міністерстві депутати почули ваші проблеми, а ми почуємося ще за 10 хвилин.